Тамара Яніна – хмельничанка і приватна підприємиця, приїхала на цей цвинтар Хмельницької громади поглянути, чи прибрано на могилі чужих її людей. Тут вона прибирала, про що, каже, відзвітувала онуці цих людей, жительці Києва. За її словами, прибирання і відвідування могил – це її приватна справа, бізнес, який вона тільки започаткувала. І це її перше замовлення. Перший цей відгук, він, напевне, найцінніший буде. Ось жінка, коли написала мені, що ви не уявляєте, як ви мені полегшили таку мій стан, тому що мене так гризла совість, що могили моїх рідних не прибрані, а я не можу приїхати. І ну ти розумієш, що ти на правильному шляху, що ти все ти нормально робиш. Моя основна зайнятість, я приватний підприємець, я взагалі-то колекціоную старовинний народний одяг, але займаюся тим, що я його даю в оренду на фотосесії, на конкурси дитячі. Це також дуже виручає людей, тому що коли так стається, що терміново потрібен костюм, а його нема де взяти, тут от є така моя послуга. Тамара – вдова військовослужбовця, який загинув на обороні Маріуполя 2 роки тому. Він досі не має власної могили. Він би був похований на Алеї Слави, як і всі воїни, як має бути. І я думаю, що пам'ятник був би такий, як ставлять всім. Я би не хотіла якось виділятися, тому що це всі наші герої. І кожен достойний нашої шани, пам'яті, і в кожного своя честь. Я би там сіяла квіти, які я хочу. Чорнобривці якісь, матіолу, щось таке. Чому мене бабця вчила? Бо це якісь такі квіти з мого дитинства. Саме її чоловік, розповідає Тамара, першим колись підтримав її ідеї доглядати поховання людей, яких рідні не можуть навідати. Сказав, що ти дуже молодець, розумашка, ти все так якось правильно, конструктивно мислиш. А потім вже, коли чоловіка мого не стало, він загинув, обороняючи місто Маріуполь. Це вже 2 роки, як його немає, і тіла, на жаль, немає, поховати я його не змогла. І, ну, скоріше за все, і не поховаю. Ця думка про прибирання могил стала ще більше і більше мене відвідувати. Із її слів, не всі її родичі підтримали таку ідею. Так часто стається в житті, що підтримують чужі люди. Невідомі з Інстаграма, з Фейсбука, бажають удачі, роблять репости, кажуть, що це дуже потрібна справа. Але я це роблю не для схвалення, а чи не для засудження. Є такі, які сміються з цього і кажуть, що це, що я таке собі придумала, чим я займаюся, що невже нема чим зайнятися, ну там іди касиром, там заробляй гроші. Але я роблю це не для цих людей. Ви знаєте, це моя потреба в першу чергу. Я ще не розумію, чому, я не знаю, просто так мені Бог сказав. На цьому кладовищі Хмельницької громади чимало недоглянутих порослих високим чагарником чи деревами могил. Більшість з них уже безіменні, бо пам'ятні дошки знищив час. Тамара каже, таких поховань вистачає на всіх кладовищах. Мені здається, що це половина цвинтаря, бо ви знаєте, чим старіший цвинтар, тим більше таких могил, звісно. І справа навіть не в тому, що багато хто зараз виїхав за кордон чи в інші міста. Справа в тому, що просто ну родичі вже могли померти. Дасть Бог, все буде добре, і моя діяльність стане на ноги. Прибирання могил. Я планую прибирати деякі могили безкоштовно на волонтерській основі, просто для того, щоб вони були доглянуті. За її словами, у кожній громаді та в кожному місті і селі мають бути служби, які б стежили за станом цвинтаря. Цвинтар не повинен бути хащами і лісом. Тут просто вовки заведуться з часом. Цвинтар має бути ну охайним місцем. Це ж остання домівка наших родичів. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельницький.